Велика перевірка на Київщині. Посадовці, правоохоронці, фахівці технагляду та держпраці проводять ревізію, як відновлюють будівлі, знищені російською армією. Загалом мають намір перевірити понад 50 об'єктів, що постраждали навесні минулого року. Сьогодні побачили, як ремонтують 4 житлові будинки у Бучі. У цьому будинку під час воєнних дій палав дах. Вогонь розповсюдився на кілька поверхів. Пошкоджень на майданчику замало робітників, наполягає голова обласної військової адміністрації. Люди будуть зустрічати Новий рік своїх, безусловно. Значить, у нас по фасаду, ми окна по головному фасаду всі поміняли, тобто по вуличному фасаду, по внутрішньому фасаду всі окна на об'єкти. Незначні порушення, мала кількість працівників, але підрядник погодився з даними зауваженням. З понеділка буде більше працівників. І також незначні порушення зі сторони держпраці, форменого одягу немає. Але взагалом підрядник почав працювати з кінця серпня, і великий обсяг робіт вже зроблений. Є люди, які, робили цей проект чи замовляли цей проект? І ми зараз робимо фасад утеплюємо, це питань нема, бо це на розбереження. Але є внутрішнє відділка у під'їздах, вони в нас дійсно в жахливому стані, але в нас є ще внутрішні сіті, мережі. І електромережі в нас в жахливому стані. Тобто, яким чином можна було взагалі зараз запланувати і почати робити зовнішню відділку, не зробивши електросіті. Тобто є красота, є безпека. У цьому будинку також оновлюють фасад. У Київській обласній військовій адміністрації пояснюють, з юридичної точки зору, все, що знаходиться всередині будинку, є власністю жителів. Усе, що зовні – власність міста. Хочуть домовитися з людьми, які проти заміни балконів, аби повністю та якнайшвидше завершити процес відновлення. По всім об'єктам немає онлайн-камер. Онлайн-камери з понеділка вже будуть. Доступ контролю у нас буде і онлайн. На цьому об'єкту немає огорожень для лісів, але підрядник виправить. Загалом великих порушень ми сьогодні не зафіксували. Штраф зі сторони Держпраці, наприклад, немає безпеки праці. На першому об'єкті була люлька, вона ніяк не захищена. Місцеві жителі ходять, а не дай Бог люлька впаде. Загалом росіяни завдали збитки в Київській області на понад 100 мільярдів гривень. І ця сума продовжує зростати через обстріли регіону. Об'єкти, що нині відновлюються, комісія планує інспектувати щотижня. Найближчим часом мають намір перевірити 56 будівель. Ніна Коломієць, Максим Чеплін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».